«Перун», «Стінгер», «Містраль», «Старстрік», «Стріла» – арсенал переносних зенітно-ракетних комплексів, якими озброєні захисники неба 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», дуже потужний. За час повномасштабного вторгнення цей дивізіон знищив 8 ворожих літаків, серед яких Су-34 та Су-35, 6 гелікоптерів та 44 безпілотних літальних апарати. Після таких втрат ворожі літаки в небі над зоною ураження з'являються дуже рідко, адже ПЗРК – це потужна та точна зброя, діляться бійці. Що деякі комплекси, які працюють на інфрачервоному опромінені, тобто на тепло, да, для цивільних, поясню, на тепло, а інші комплекси, такі як «Стінгер», да, вони працюють в двох режимах, вони працюють і на тепло, і на фотоконтрасті, тобто він працює на пятно. Авіація планує свої політи таким чином, щоб бути поза зоною досягнення наших засобів. Але, ви знаєте, там сидять також люди в кріслах пілотів, і вони також роблять помилки. І наша робота – дочекати цієї помилки і зробити постріл. Польський «Перун» у руках Тараса, мов пензель у руках художника. Боєць малює свою картину, зазвичай вогняні та з димком у небі, коли там з'являється ворожа ціль. Особисто мені найкраще працювати з ПЗРК «Перун». В мене, в принципі, всі збиті цілі з ПЗРК «Перун». Також були пуски зі «Гли» і зі «Стінгера» теж. «Стінгер» теж хороший комплекс. Але конкретно мені найбільше подобається «Перун». Надзвичайно хороша, розумна, класна ракета. Швидко летить і гарно вражає ціль. Бійці згадують один із прикладів своєї успішної роботи. У День Конституції зі старенької «Гли» приземлили російський штурмовик Су-25. Повертались своїм звичним курсом, а один із їхніх літаків просто-напросто, я ж кажу, зробив поворот не туди. І все, він пролетів десь в кілометри над нашими позиціями. Солдат почув від іншого поста, що летить літак. Єсть, бачив! Красава, пішов вниз! На озброєнні цього підрозділу не лише переносні зенітно-ракетні комплекси. Ось така установка радянського зразка допомагає бійцям полювати на російські ланцети та орлани. Ланцети – це такі БПЛА, які несуть на собі від 6 до 9 кілограм тротилу і прямують або по координатах, або їх коригує другий безпілотник типу «Зала» або типу «Орлан». І вони вважаються як дрони-камікадзе. А чого їх легко збивати? Бо вони летять дуже шумно, дуже низько, і їх дуже гарно видно. Бійці кажуть, оберігають небо над Україною в режимі 24/7, аби не пропустити жодну ворожу ракету, літак чи дрон. Ніна Коломієць, Михайло Монелюк, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».